Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото» створено для вас. Ти диви, на Київстар контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці. Так чого ти ще не перейшов? Та я не знаю, це ж контракт. Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж. Знову розмовляєш з котом? Усі переваги Київстар контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте в додатку «Мій Київстар». Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя. Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формулою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Бжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips. Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є панцикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Панцикор заряджає серце енергією мінералів. Міхеловий винахід для блискуче чистого туалету. Чудово! Проте є Бреф. Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск. Блискуче рішення. Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче. Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі – максидія проти головного болю. Від доктора Ноу до «Не час помирати». Від Шона Коннері до Деніела Крейга. Дивись українською всі 26 фільмів про легендарного агента 007. Ексклюзивно на «Київстар ТБ». Завжди є щось нове на «Київстар ТБ». Усе бісить? Бестія, допоможи заспокоїтись. Ось тобі «Бестія» для заспокоєння. «Бестія» – заспокійливе для активних людей. Шанон – інновації для здоров'я нації. Знову спина. А мені на роботу. Тоді замовляємо «Уклон». Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. «Уклон». Є тихий голос усередині нас. А він каже «Все». Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить. Звіт потрібен ще на вчора. Біфрен Плюс. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови. Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці, буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Бо це так у лимоново. Ага. Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш. А прецей момент і
Celebrare la vita. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Бо це так у лимоново. Ага. Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість. Брали ла віта. Зворушлива історія бідного Санжара та прекрасної Наре стане легендою. Згодиться замість обручок. Я тебе виграю. На наших очах ворожнеча кланів та роки розлуки не здатні стримати їх ніжну пристрасть. А ти забув, Санжаре? Крила кохання. Скоро на бігуді. Бережи себе. Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода. Як ти почуваєшся? Тільки за тебе хвилююся. Як ти? Сам усе бачиш. Ті, хто переніс номер до LifeSell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що в потрібному місці, буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeSell разом з кодом оператора. LifeSell. Вільно мобільно. Звіт потрібен ще на вчора. Біфрен Плюс. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс Стрес Мінус. Спокій за ясної голови. Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся наповну. Поповнюйте запаси в метро. Заощаджуйте 20% на понад 30 пропозицій макаронів та соусів бренду Баріла. Макаронні вироби лише від 46 гривень при купівлі 2 штук. Через стрес болить живіт? Нож Пафорте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Нож Пафорте – рішуча відповідь на спазм. 15-й Одеський міжнародний кінофестиваль з 12 по 20 липня в Києві. Культура – твоя сила. Кіно у твоїй ДНК. Дивимось найкраще українське та світове кіно. Подробиці на сайті OIF.com.ua. Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг усього за 10 циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз. Головний біль завжди приходить невчасно. І ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю. Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені. Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені. Від Фармак. Літня чорна п'ятниця в Нотіно. Отримайте знижку до 30% на найкращі бренди. Наприклад, Alfa Parf Milano. Нотіно. Тату, дивись, які фрукти! Ну давай, вибирай. Вау! Пригощайтесь, пробуйте. Синку, давай швидше, бо буде аварія. Про нос.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку. Від Фармак. Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе. Усе бісить? Бестія, допоможи заспокоїтись. Ось тобі Бестія для заспокоєння. Бестія – заспокійливе для активних людей. Шанен – інновації для здоров'я нації. Що, знову не відіпралось? З таким мотлухом ніколи й не відперете. Для якісного прання – ProWash. Активні компоненти ProWash легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. ProWash. Витрачай менше, отримуй більше. Зворушлива історія бідного Санжара та прекрасної Наре стане легендою. Згодиться замість обручок? Я тебе викрадав. На наших очах ворожнеча кланів та роки розлуки не здатні стримати їх ніжну пристрасть. А ти забув, Санжаре? Крила кохання. Скоро на Бігуді. Бережи себе. Підкресли своє справжнє сяйво. З фарбою «Преферанс» від L'Oréal Paris. Тепер зі зручною гелевою текстурою для блискучого та наповненого переливами кольору волосся. Стійкість кольору до 9 тижнів. «Преферанс» від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.